ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У Миколаєві розпочався відкритий міський фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр». У його рамках першим стартував концерт малих форм інструментальної та вокально-хорової музики. До заходу долучилось 12 композиторів. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацією для того, щоб творити і робити цей світ краще. Дуже люблю от такі урочисті заходи. Я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. Телекомпанія «Миколаївське кабельне телебачення» виграла турнір з волейболу серед журналістів. Турнір з волейболу серед миколаївських журналістів прийняла обласна організація «Динамо». Участь взяли 6 команд. За переможне місце змагалися команди «Південної правди» і «Миколаївського кабельного телебачення». Поєдинок завершився з рахунком 2-1. Працівники газети «Рідне Прибужжя» посіли друге місце. Третє місце у працівників прес-служби муніципального футбольного клубу «Миколаїв». І на цю годину це всі новини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам Ірині Федоровській та Олені Клепі. І прощаюся з вами. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. Я бажаю вам гарного дня.